Україна на порозі епідемії. Наша країна знаходиться в небезпеці. Чому українці масово відмовляються від вакцинації? Дитинок погиб від вакцини. Він перед цим не болів. Вона справді вбиває? Є таке мнення, що прививки способствують онкології. Чи є єдиним виходом? Всі нещеплені захворіють. Лікарі б'ють на сполох. Будуть тисячі і тисячі хворих. Та чи вакцинують вони своїх дітей? У спецпроєкті «Вікон».